Вітаю з Суспільним. Сьогодні говоримо про захворюваність на ковід в новому році. Уряд продовжив карантин в Україні до 30 квітня. Водночас в деяких країнах, зокрема в Німеччині, вже заявили про завершення пандемії. Перед зі мною головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Отже, яка ситуація в області з захворюваністю порівняно з початком 2022 року? Якщо говорити про захворюваність на ковід, то давайте ми поговоримо про захворювання в загальному. Розпочався він у нас в 2020 році. І ми будемо порівнювати цифри 2020, 2021, 2022 рік. І тоді нашим телеглядачам буде зрозуміло, що діється в нашій області, зокрема, а відповідно і у державі. Якщо говорити про 2020 рік, тоді, коли у нас розпочався ковід, тоді захворіло 34 194 людини. З них 460 померло. 21 рік нам приніс жахливіші цифри. В 21 році захворіло 73 421 особа, з них 1664 померло, і це вже складало 2,3%. Якщо говорити за 22 рік, який ми вже завершимо, то захворіло 55 448 осіб, померло на сьогоднішній день 346. Ми бачимо, що цифри трішки менші, нижчі за попередній рік, але все-таки вони знаходяться на високих показниках. Тому говорити про те, що у нас вже зовсім все спокійно, зокрема порівняно з Німеччиною, про яку ви сказали, ми не можемо про це говорити. Тому уряд правильно зробив, що продовжив карантин, тому що все-таки захворюваність ми реєструємо. Так, якщо порівняти з початком року і завершенням року 22-го, звичайно, захворюваність на багато нижчих показниках, ніж було на початку року. Але це закономірне явище. Того, що ми для чогось тут були, для чогось приймалися заходи, для чогось робилися профілактичні заходи, для чогось робилося щеплення. І відповідно ми добилися свого результату. Я думаю і впевнена в цьому, що наша медицина і органи влади справилися з поставленим завданням, і ми не допустили високих рівнів захворюваності і добилися такого результату. Якщо говорити про те, що показники дещо впали, як ви сказали, чи можемо говорити про те, що ковід вже став як такою звичайною інфекційною хворобою? З самого початку, коли ми почали реєструвати ковід, це була нова хвороба, з якою стикнулася не тільки наша держава і область, але і взагалі світ. І все-таки вона була віднесена до респіраторних захворювань. І з самого початку вона вносилася в графу респіраторні захворювання, але виокремлювалася як ковід. То точно так само, як ми говоримо про захворюваність респіраторними інфекціями на загал, але ми виокремлюємо грипом, гострими респіраторними вірусними інфекціями. Точно так само ми говоримо про ковід. Так, вона перейшла в розряд респіраторних інфекцій, які вже не складають такої великої загрози, як раніше. На початку пандемії, але все ж таки вона ще залишається небезпечною. Міністерство цифрової трансформації зараз оновило ковід-сертифікати в дії. Людина вже може згенерувати собі сертифікат про четверту дозу. Чи знаєте, скільки в нас є людей в області, які вже ввели собі четверту дозу? І чи взагалі є потреба продовжувати вакцинацію тим людям, які вже мають дві дози? В нас від початку вакцинації всього в області вакциновано 873 216 осіб. Це велика цифра. Якщо врахувати, що в нашій області на початку пандемії, потім з продовженням років війни було понад мільйон людей, зараз надзвичайно трошки менше, тому це таке досить таке цифра показова. З них першою дозою вакциновано 396 652 особи, що складає 38,9%. Першою бустерною 84 631 особа складає 8,3%. Другим бустером 7163 особи. Ми бачимо, що вже другим бустером, тобто четвертою дозою, вакциновано вже набагато менше людей. Того, що перша і друга доза зробили свою справу, чого ми і добивалися, все-таки ми підняли рівень імунітету і захищеність населення. Ну, і вже третя і четверта доза – це вже на вибір людей, хоча щепитися необхідно, того, що інфекція все-таки циркулює, інфекція є, і вона робить свою чорну справу. Після початку повномасштабної війни в Україні, коли пандемія для українців відійшла трішки на другий план, Тернопільщина була першою областю, яка нагадала про карантинні обмеження. Зокрема, в вересні у нас запровадили знову, відновили обов'язкове носіння масок у громадських місцях, громадському транспорті, але вже через місяць дещо пом'якшили знову правила. Чому тоді були такі кроки і чи мало це ефект відповідний? Я поясню.
COVID – це є респіраторна інфекція, яка має сезонність і яка має хвилеподібний характер. Відповідно, у вересні місяці розпочався незначний підйом захворюваності на COVID. Відповідно, органи місцевої влади мають повноваження самі приймати рішення про ті чи інші обмеження на своїх територіях. Тернопільська міська рада це зробила і вважаю, що вони зробили правильно. І на той час ми добилися знову ж таки результату. Захворювання знизилося, люди менше контактували і це обмеження зробило свою справу. Як я вже говорила раніше, у Німеччині вірусолог їхній Крістіан Дростен заявив, що пандемія в країні вже завершена. На вашу думку, коли в Україні можна буде зробити таку заяву? І мені важко це сказати, тому що я все-таки не є лікарем-епідеміологом такого масштабу, де що я можу говорити за Україну. Але вважаю, що заходи проведені добре. Ми бачимо, що в нас все-таки захворюваність падає з кожним тижнем і реєструється все на менших і на менших цифрах. Ми щодня реєструємо вже тепер до десятка захворювань на COVID. Тому думаю, що з початком літа ми будемо, напевно, про щось говорити. Знаємо, що також в нас зараз є спалах захворюваності на грип, ГРВІ. Що можете сказати із цією ситуацією? Грип так само, як і ковідна інфекція, є сезонною, респіраторною. Вона має властивість підніматись захворювань саме от в такий зимовий період. І зараз ми перебуваємо на 52-му тижні року. Можу сказати, що в нас захворюваність грипом, підйом грипом і ГРВІ розпочалася з 48-го тижня, тоді, коли ми зареєстрували високий ріст захворюваності. Це на 37%, на 49-му – на 21%, на 50-му – 26%. От 51-й, який ми завершили, підйом був на 1,7%. За минулий тиждень захворіло 5913 осіб. Це досить таки високий показник. З них 65% – це були дітки. З тих всіх дітей, які захворіли, 59% – це школярі. І також госпіталізації було на протязі минулого тижня, було 403 госпіталізації, якщо брати в порівнянні з попереднім тижнем, вона також зросла. Тобто всі показники, це і ріст захворюваності, це і захворюваність серед дітей, і госпіталізація, всі показники йдуть з знаком плюс, це відповідає про погіршення епідситуації. І якщо говорити про ті ПЛР-дослідження, які ми проводимо на території області нашою вірусологічною лабораторією для визначення циркуляції вірусів на території області, то ми такі дослідження зробили і можемо сказати, що 65% питома вага – це захворювання з вірусом грипу типу А. Також ми виділили і риновірус, і риносинтеціальний вірус, і метапневмовірус, і аденовірус, і парагрип. Тобто весь спектр вірусних захворювань, які ми весь час визначаємо, він зараз в нас в області є. Але найбільша питома вага – це грипу А. Грип А завжди протікає важче, ніж грип Б. Він більш агресивніший. Цього року ми зустрілися з двома типами вірусу, один з них, який Вікторія на території України є з 19-го року, тип Дарвін є на території України з 22-го року, тобто це новий тип вірусу, він новий для наших людей, тому і така захворюваність є, тому що від цим грипом люди ще або хворіли дуже мало, і відповідно і не щепилися вакциною, яка має компоненти від цих штамів вірусу, відповідно такий і високий рівень, і важкий рівень перебігу захворювання. Чи є в нас достатньо вакцини і де можна щепитися? Так, ми маємо можливість щепити в нашій області від грипу. Так заплановано 6912 осіб. На сьогоднішній день щеплено 4077 осіб. Щеплено вакциною GC-Flu і вакциною VaxiGrip. GC-Flu – це виробництво Кореї, а VaxiGrip – це виробництво Франції. Це знайомі вакцини для наших людей. Ми вже багато років щепимо цими вакцинами. Вакцини є в аптечній мережі. Щепимо ми за державний кошт вакцинами, які поступають по державному замовленню. Така вакцина надається для щеплення групам ризику, в першу чергу це медикам, які повинні бути здоровими і надавати медичну допомогу нашим людям. Це для освітян, які в першу чергу це для дитячих дошкільних закладів, які виховують наших діток, приймають діток. Також педагогічні працівники повинні бути здорові.
Ну і решта – це є за власні кошти і за кошти підприємців. Ця цифра, що ви сказали, заплановано, це якраз ось ці категорії, які планують в першу чергу щепити? Так, так. Зараз ми знову ж таки отримали ще 1000 доз вакцини, 600 ще забуло на залишку. Якщо ми, думаю, що за тиждень-два ми дощепимо ці вакцини, які, цими вакцинами, які в нас є в наявності, то ми вже план виконуємо і за бажанням люди будуть мати можливість щепитися, придбавши вакцину у аптеці. Щоб щепитися від ковіду, також є вакцина зараз, так? Так, є вакцина в необхідній кількості. Є вакцина Pfizer, є вакцина CoronaVac і є вакцина Janssen. А щепитися нею можна в пунктах вакцинації чи в сімейного лікаря вже? Зараз пункти вакцинації такі прикриті, того, що вони не функціонують, того, що це велика скупченість населення, а з початком збройної агресії це є небезпечно для людей. Тому щеплення від любе щеплення, чи від ковіду, чи від грипу, можна отримати в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини, звернувшись до свого сімейного лікаря. Ця ситуація, яка зараз є із захворюваністю на грип ГРВІ, порівняно з минулими роками, така ж приблизно для цього сезону, чи, можливо, більше-менше? Ми ведемо багаторічне спостереження за любим захворюванням. Якщо говорити про грип, в нас є такі показники, як епідпоріг. Епідпоріг – це є низької інтенсивності, середньої інтенсивності і високої інтенсивності. На сьогоднішній день наша область перейшла поріг високої інтенсивності. З ковідом ми живемо тільки третій рік, тобто третій рік ми порівнюємо те, що ми говорили на початку року, з 20-м, з 21-м і вже з 22-м роком. Гаразд, дякую вам за розмову. Нагадаю, з нами була головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук.